вчерашнего. А сейчас у нас на прямой связи за телефоном Сергій Соболєв, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Чи ви чуєте мене, Сергію? Так, я чую. Добрий день. Доброго дня. Я прошу вас висловити вашу думку щодо ситуації з нашим телеканалом. Дивіться, я думаю, це не є ситуація з АТР, з кримсько-татарським каналом, який дає інформацію не лише кримським татарам, а й всім, хто є патріотично налаштований і в Криму, і не лише в Криму. Я вважаю, що це ситуація набагато складніша. Перший удар, який було нанесено, це коли зарубіжна сітка мовлення чомусь зникла саме українською мовою. Тепер вона зникає ще українською, кримсько-татарською. Я дуже добре пам'ятаю, скільки треба було зусиль для того, щоб ми приїжджали на сесію ПАРЄ, в Страсбурзі, в готелі, накінець-то з'явився український канал англомовний, який можуть дивитися як альтернативу інформації. І от тепер я приїхав на чергову сесію, а цього каналу немає, тому що, вибачте, немає нібито фінансування, і фінансування тепер буде виключно тільки для російськомовного каналу на Крим окупований і Донбас. Після цього наступний удар, який нанесено, це так зване кодування сигналу. Тобто, що зараз відбувається? В селах, де немає стійкого інтернету, фактично зникає взагалі можливість дивитись українські канали, які були найбільш популярні, ті самі і «Плюси», і будь-які інші, крім новостійних каналів. І фактично нас заганяють в мережу російського мовлення. Ці канали залишаються на супутнику безкоштовними. Там я чув, до 10 таких каналів є. Я сам маю можливість, наприклад, на супутнику спокійно, без будь-якого кодування включити будь-який російський канал, а от українські канали вже майже половину я не маю можливості дивитися. Тобто я думаю, що це друга цілеспрямована акція відключення. А якщо це брати, я ще раз кажу, віддалені села, гірські населення, наприклад, тих же Карпат, де немає можливості мати інтернет-зв'язок і відповідних провайдерів, ну ви можете уявити, вони там будуть дивитися російські канали. Дуже гарна політика для того, щоб російське слово і російська брехня доходило до нашого виборця, найбільш стійкого виборця. Тепер удар по АТР, на яке нібито немає фінансування, хоча я дуже добре пам'ятаю, як в бюджеті на цей рік закладали кошти на фінансування АТР. Тепер вони розказують, що це не на ту статтю закинуто. Ну, то уявляю, якби на зарплату Кабміну закинуло не на ту статтю. За скільки б вони вирішили це питання? Я думаю, за добу. Всі отримували заробітні плати. Або в Верховній Раді, наприклад, не туди скинули б не на ту статтю. Та я думаю, за півдня вирішили. Або адміністрації президента Зеленського. Тому я думаю, що це свідома політика, якраз на блокування інформаційних потоків, які доносяться як альтернатива до тієї російської пропаганди і брехні, яка є. Сергію, дякую вам за вашу думку, але ще одне запитання. Ми все констатуємо факти, аналізуємо їх, але все ж таки головним є питання, що робити. Ось що ви особисто, ваша фракція у Верховній Раді, і ви як народний депутат України можете зробити на підтримку нашого телеканалу і, ну, ми зараз просто марафон щодо цього проводимо. Ось конкретний випадок. Чи готові ви вийти на трибуну Верховної Ради і зробити заяву особисто чи від фракції? Ну, дивіться, я одразу робив таку заяву, якщо ви звернули увагу на початку попередньої сесії, це якраз сесійний тиждень, стосовно перекриття мовлення через кодування каналів. І пояснити саме такий спосіб, що фактично ми обмежили наших громадян щодо такої інформації. А я ще беру ситуацію, наприклад, по Донбасу, де, ну, виявляєте собі, щоб хтось міг підписатися під українських провайдерів, там, чи в Криму, наприклад, під українських провайдерів, що буде з цим людьми. І все одразу візьме на облік і все. Тому я одразу зробив цю заяву, але в вашій ситуації, тут ситуація з одного боку і гірша, але і краща, тому що кошти є. Вони є виділені в бюджеті. І коли я чую від пана Бородянського, що ці кошти пішли не на ту статтю, ну, я думаю, що це якраз найлегше зробити. Зараз ми доручимо Івану Крилько, який є першим заступником голови бюджетного комітету, якщо це не хочуть зробити «Слуги народу», щоб негайно вивчили цю ситуацію, внесли відповідну законодавчу ініціативу, якщо дійсно так сталося. Це питання можна вирішити протягом 24
годин. Ясно, що наша заява пролунає з цього приводу, але я думаю, що тут якраз треба і терміново альтернативний законопроект, який би дав можливість відновити справедливість саме в бюджетному процесі і фінансуванні ВАС. Дякую вам за підтримку. Це насправді справа не тільки наша, це не справа АТР, це справа всіх людей, незалежно від політичних поглядів, незалежно від партій, фракцій. На мою думку, це просто такий продовжений жах, продовжена така ганьба, з якою треба закінчувати просто. Дякую вам, Сергію. Я з вами згоден. Да, щасливо.